Нагадаю, що з 29 серпня вступив в дію другий пакет законів «Чужих дітей не буває». Головною новацією якого було накладення штрафу державними виконавцями у разі, якщо батько дитини не сплачує аліментів більше, ніж один рік, накладається штраф 20%, якщо не сплачує більше, ніж 2 роки – 30%, і якщо не сплачує аліменти більше, ніж 3 роки, накладається штраф у розмірі 50% на суму. З вересня місяця державними виконавцями Головного територіального управління юстиції в Рівненській області винесено 530 постанов про накладення штрафу за заборгованість із несплати аліментів.